Ця група у 80-х буквально через кілька місяців після свого створення стала посідати перші рядки усіх рейтингів популярності. Я скажу просто. Зустрічайте. Ах, какая женщина. Групу фристайл Ніна Кірсо. Пошло, записали для, по-моему, 5-го магнитофонного альбома. И, в общем-то, как просто песня. Никто не ожидал от нее какой-то такой страшной хитовости.